У Бережанському замку запрацював проєкт «Погляд у минуле», під час якого жителям та гостям міста показують, який вигляд мала пам'ятка у 16 столітті. Для цього використовують технології доповненої реальності, розповіла директорка Бережанського державного історико-архітектурного заповідника Ірина Мигович. Але щоб подивитися, потрібно взяти, заглянути в це око і накласти елемент цієї рами з якимось реальним елементом на східному фасаді. Бережанський замок родини Синявських є пам'яткою архітектури національного значення 16-18 століть, каже Ірина Мигович. За її словами, будівлі частково зруйнували під час Першої та Другої світових воєн, а також в часи Радянського Союзу. Жінка показує, як замок виглядав до руйнувань. Оце є східна частина, історична, яка вона була. Ми бачимо з вами тут 4 поверхи і бачимо цю вежу. Проєкт з використанням доповненої реальності реалізували за півроку власним коштом, розповідає Ірина Мигович. Суми не називає, оскільки, каже, робили усе з підручних матеріалів – дроту та металу. Ну, насправді, ідея сьогодні доповнення до реальності, воно вже працює практично по багатьох музеях, працює по багатьох установах. Але ми тут використали таку нестандартну ідею, тому що коли йде доповнення, беруть або оргскло, звичайне скло, інші технології. Маючи тут художника Олега Ілліча Шупляка, ми вирішили її зробити художню. Тобто зробити, і ми тут використали насправді таку інсталяцію, використали метал. Такої інсталяції практично ще такого доповнення в такому форматі ніхто не робив. На території замку зберігся костел Святої Трійці, родова усипальниця Синявських. Зараз там проводять реставрацію. Зокрема, відновлюють ліпнини інтер'єру та роботи митців-різьбярів Генріха Горста та Йогана Пфістера. Про це розповіла завідувачка відділів Бережанського заповідника Олена Лугова. Ось так виглядав портал роботи Йогана Пфістера, так виглядав надгробок Адама Гереніма Синявського, який помер у 1619 році. Завершувало оздоблення цілої західної частини каплиці, це була стюкова ліпнина купола. У Бережанському замку також протягом року реалізовують проєкт «Пфістер Арт» – «Бережанська спадщина» за підтримки Українського культурного фонду. Уже візуалізували західну частину каплиці та створили 5 3D-моделей скульптур Йогана Пфістера, які можна оглянути, взявши в руки, каже Олена Лугова. Тактильні копії виготовлені на основі 3D-копій всіх скульптур, роздруковані з пластику для того, щоб забезпечити безбар'єрну складову нашого проєкту. Дві скульптури Йогана Пфістера, які мають назви «Надія» та «Мудрість», уже відреставрували. Залишилося відновити ще 3 роботи, каже працівниця. Для цього залучають реставраторів, які працюють як волонтери, каже Ірина Мигович. За її словами, у проєкті ревіталізація замку, тобто збереження його історичного вигляду. А технологію доповненої реальності планують створити із інших сторін пам'ятки. Зараз ми якраз і працюємо над концепцією. Концепція – це є проєктна оця документація, яка дасть зрозуміти, що ми будемо з ним робити. В вересні місяці, в кінці року має бути десь відбір. Якщо ми пройдемо відбір, буде фінансування хоча б на проєктну частину. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.